Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко норма-стрес. Норма-стрес. Тримай стрес під контролем. Пробуй рухатися. Як штурмувати ворожі окопи, Бет знає не щуток. Підписав я контракт в 16-му році перший і... По сьогоднішній день я в лавах Збройних сил України. Досвід попередніх бойових років дозволяє військовослужбовцю навчати вже тих, кому лише доведеться стати на захист батьківщини. Непосередньо вже розвідників. Умови, у яких новобранці здобувають навички захисника, максимально наближені до реальних. І, звісно, без конфузів тут не обійдеться. Покажи йому, показав. Кидай, швидше вже. Тікай! У бою така ситуація може нашкодити не лише успішному проведенню операції, а й самим бійцям, тож вкрай важливо відпрацювати усі дії на навчальному полігоні. Коли така граната зривається, краще падати на спину, тому що може враг зайти на тебе, щоб ти міг хоча б відсікти удар, тому що на мене є такі ошибки, часто таке случається, тому що ти не знаєш, не бачиш попереду, як йдуть траншеї, ти бачиш тільки наскільки на метр, півтора метра, а далі не знаєш, там довго може бути. Звичайно, тяжко. Військова наука, вона не така проста, як всі думають. Для гражданської людини, поняття бігати просто з автоматом, це такий стереотип. На самом деле тут дуже багато треба думати, не так все просто. Тактика, вона не зря придумана, всі ці правила поводження зі зброєю прописані кров'ю. Поруч із розвідниками, які вчаться штурмувати ворожі окопи, свої нормативи відпрацьовують майбутні снайпери. Курсанти з позивним «Варяг», на відміну від інших новобранців, уже має бойовий досвід. З 18 років підписав контракт в складі Збройних сил України. 3 роки був артилеристом, утім за покликом серця вирішив змінити військовий фах. Я люблю зброю і я вважаю, що я можу працювати з тим, до чого я виявляю там цікавість. І снайпінг для мене теж це став таким якимось новим надиханням, новим життям. А як робити те, що любиш максимально ефективно, розповідає Роман. Чоловік у війську з 14-го прийшов добровольцем. Спочатку повномасштабки у складі 95-ї бригади пройшов чи не через усі гарячі напрямки. Харківщина, Бахмут, Запорізький напрямок, Роботина, Вербове. Під час одного з завдань боєць потрапив у ворожу засідку, виконуючи інше, дістав поранення. Нині свій 10-річний досвід Роман передає наступникам. Адже фронт потребує людей, які стануть якісною заміною тим, хто вже з різних причин не може виконувати бойові завдання на нулі. Заклішувати курсанта певними діями буде категорично максимально неправильно. Тобто правильно буде змусити його розвинути в собі фантазію, абстрактне мислення, щоб він тут і зараз міг прийняти якісь рішення. Наша задача його підштовхнути до того, щоб він не боявся приймати рішення і приймав його правильно. Загалом цей навчальний полігон десантно-штурмових військ ЗСУ, що розташований в одному із західних регіонів країни, нині нагадує пункт обміну досвідом. Від інструктора до новобранця, від курсанта, який уже має свій досвід, до інструктора. Самі ж наставники також періодично виїжджають на виконання бойових завдань. Це допомагає здобувати нові знання, якими можна ділитись із майбутньою елітою Збройних сил України. Костянтин Мельников, Володимир Коваленко, Факти, СТВ, Марафон, Єдині новини.